is Thank you so much. Welcome to this press conference. Вітаємо на прес-конференцію в присутності президента Єврокомісії, президента Європейської Ради. І хочемо привітати пана Зеленського. Ви на третьому каналі чуєте переклад. Президент Європейської Ради, вам слово, будь ласка, спочатку. Дуже дякую, дякую. Пане президенте Зеленський, я хочу вам сказати, що зустріч Європейської Ради сьогодні була винятковою вранці. Вранці ми відчули особливі емоції, бо на цьому особливому, на цій особливій Раді ми згадали, як ми зустрілися через декілька годин після початку війни рік тому. І ми пам'ятаємо, як 24 лютого ви звернулися до нас, і ми пам'ятаємо про вас меседж. І ми дуже хвилювалися за вас особисто. 24 лютого минулого року наша зустріч була історичною в тому розумінні, що ми, європейці, 27 країн-членів ЄС, зрозуміли, що зараз розпочинається нова сторінка в історії європейського континенту. І ми дуже швидко зрозуміли, що згуртованість, єдність наша є нашою перевагою. І це нам допомогло надати дуже швидко українському народу підтримку для того, щоб чинити опір, для того, щоб забезпечити ваше майбутнє, майбутнє вашого народу, ваших дітей, для того, щоб відстоювати права і цінності, право на життя і цінності європейські, такі як свобода, гідність, демократія. Сьогодні я на цій прес-конференції не буду всі заходи пролічувати, які ми обговорювали. Мені здається, потрібно нам працювати по трьом напрямкам найближчим чином. І після цих трьох напрямків, які, про які я поговорю, я передам слово. Мені здається, наступні тижні будуть рішучими. І через те нам потрібно залишатися згуртованими і тверезими. Потрібно надавати максимальну підтримку по трьом напрямкам. По-перше, по військовому напрямку. Ми вже говорили і в Києві, і з президентом Варделайном, і з вами, що ви будете і проводити операційні заходи, на яких і ви будете приймати участь, для того, щоб ви отримали максимальну кількість зброї. Це буде і системи ППО, це буде і танки, це буде і інша військова техніка. Це перше. По-друге, зараз ви з нами для того, щоб просувати і формулу миру. І ми хотіли заявити вам чітко і відкрито, що ми підтримуємо вашу ініціативу для того, щоб статут ООН і міжнародне право були дотримані безкомпромісно. Це політична битва. І ми хочемо незабаром провести саміт заради миру. Це дуже важливо буде для того, щоб і надіслати правильний меседж світу, і для того, щоб відстоювати міжнародне право. І третє, що я хочу вам сьогодні сказати, і я про це вже говорив декілька днів назад в Києві, ви зробили вибір. Вибір українського народу, суверенний вибір, який ми почули ще на Майдані,
Це вибір на користь свободи і демократії і ЄС. І після початку цієї повномасштабної загарбницької війни ви подали заявку для того, щоб стати країною-кандидатом ЄС. І ця заявка була прийнята і була ухвалена. І після цього ви дуже хоробро, мужньо продовжуєте впроваджувати реформи, і ви виконуєте наші рекомендації, незважаючи на війну. І я особисто буду відстежувати цей процес для того, щоб і Єврокомісія і далі продовжила моніторити ваше просування на цьому шляху. Отже, політична, військова підтримка, політична в процесі розширення ЄС і хочу сказати, що ЄС в своїй єдності не буде тремтіти, і ми будемо тиснути на Кремль. Санкції зараз додаткові готуються, ми готуємо 10-й пакет санкцій, ми будемо все робити для того, щоб вони були твердими, для того, щоб послідовними вони були, і для того, щоб виконавці злочинів, агресії були притягнені до відповідальності. Для того, щоб підготувати можливість справедливості і правосуддя в світі. І ми все будемо робити для того, щоб мобілізувати правосуддя. І, зокрема, ми будемо і використовувати важіль блокування російських активів і замороження російських активів. І завершення, пане Зеленський. Ви цитували наших батьків, засновників ЄС. Ви цитували тих, хто мріяв про єдину Європу. І я пам'ятаю, що це було на терені трагедії двох світових війн. І наші батьки, наші дідусі переживали цю трагедію. І вони мріяли про Європу мирну і про Європу багато процвітаючу. Сьогодні наше покоління, ваше покоління разом, пліч-опліч, стикаються з контекстом, з ситуацією, де потрібно діяти рішуче для того, щоб гарантувати і мир, і для того, щоб забезпечувати процвітання. І це ми закладуємо основу життя нашого майбутнього, майбутніх поколінь. І останнє, хочу сказати тут, в Брюсселі, коли ці слова лунали в Києві, Євросоюз – це Україна, Україна – це Європейський Союз. Європа – наш спільний будинок. І ми все будемо робити для цього. Слава Україні! Героям слава! Слава Європі! Дуже дякую! Будь ласка, президент Зеленський, вам слово. Шановний пане президенте Європейської Ради Шарлі, шановна пані президент Єврокомісії, дорога Урсула, шановні присутні, шановні журналісти, сьогодні 351 день цієї війни, і сьогодні в Брюсселі на честь українського народу, на честь нашої держави, українських воїнів, лунав наш національний гімн і слова підтримки для України. Для України, яка бореться, яка зможе захистити свою незалежність, нашу спільну європейську свободу. Пане президенте Шарлі, я дякую тобі за запрошення взяти участь в засіданні Європейської Ради. І це абсолютно, я вважаю, справедливо, що Україна традиційно бере участь в засіданнях лідерів Європейського Союзу. Українська мова звучить у дискусіях президентів, голів
урядів Європейського Союзу. Українська мова звучить в Європарламенті, і це вже забезпечено. І ми зробимо це частиною звичної європейської практики, коли Україна буде членом Європейського Союзу. Пане президентко Урсуло, я дякую вам за нещодавну спільну роботу уряду України та колегії Єврокомісії в Києві, в нашій державі, де ми обговорювали не лише наші оборонні питання, але й наше майбутнє, обговорювали наш рух, нашу інтеграцію, тобто наше реальне життя. Це захист тих речей, які забезпечують нормальне життя для українців, і я впевнений, для усіх європейців. Щойно завершився саміт лідерів Євросоюзу, засідання Європейської Ради, і, звичайно, воно було закритим, але я хочу, щоб ви розуміли сенс того, про що і як ми говорили. Цей сенс чітко сформулював один з лідерів Європейського Союзу. Він сказав, що довготривалий мир в Європі встановиться лише, коли Україна переможе і стане членом ЄС і НАТО. Ось таку єдність нам вдалося сьогодні побудувати. Єдність у тому, що Європейський Союз буде з нами, з Україною, до перемоги України. А Україна буде в Європейському Союзі. Розмови в Брюсселі, наші розмови, сьогодні були цілком конкретними про те, що дає безпеку, про те, що захищає життя, про те, що гарантує стабільність, про те, що повертає справедливість. І все це повністю відповідає як українським, так і європейським інтересам. Простий приклад. Ми сьогодні про це говорили. Україна експортувала електрику в Європейський Союз, роблячи ваш енергетичний ринок, а отже, ваше соціальне життя і добробут Європи, але Росія окупувала і відключила з мережі нашу найбільшу атомну станцію, Запорізьку атомну станцію. І це конкретне порушення ваших інтересів. Так, цінностей, але й інтересів. Те саме можна сказати про кожен з елементів російської агресії. Вони свідомо б'ють по Україні, по українській економіці, по наших містах, так, щоб це було. Так, це роблять, щоб це було і по всіх європейцях. І ми дякуємо вам за отримані системи ППО, але в інтересах, ще раз підкреслю, всіх нас, і українців, і усіх європейців, щоб Росія не могла робити нові ракети, щоб агресор не міг бити знову і знову по наших містах. Тому потрібно робити ще один крок і вводити санкції проти усієї ракетної і дронової промисловості Росії. Проти тієї частини їхньої IT-галузі, яка забезпечує цей терор, російський терор. Тоді ми зможемо прибрати джерело небезпеки, значно зменшити кількість руйнувань. І це буде надійним захистом України та всієї Європи. І безумовно, мене найбільш надихають заяви про те, що Європа буде з нами до перемоги. І я сьогодні почув від лідерів деяких держав. Я дуже вдячен. Почув від лідерів деяких держав Європи готовність надавати нам необхідну зброю, в тому числі і літаки. І зараз я матиму низку двосторонні зустрічі, де темі бойової авіації ми будемо приділяти необхідну увагу. Тому продовжуємо зараз роботу тут, в Брюсселі. І я хочу подякувати всім вам. Абсолютно всім вам, за всім громадянам Європейського Союзу, за допомогу, за відношення до наших людей, за прихисток для наших людей, для українців, які рятували себе, рятували своїх дітей від бойових дій. Мільйони наших громадян і мільйони громадян Євросоюзу побачили зараз, завдяки цій підтримці, що наші з вами спільні європейські цінності, вони реально діють. Я дякую вам за все. Дякую вам, друзі. Тільки так я можу до вас звертатись. Друзі, дякую вам. Слава Україні!
Thank you, Mr. President. Madam President, you have a... Mr. President. Дуже дякую, пане президенте, шановний Володимире. Дякую, дуже дякую за те, що приїхали в серце Європейського Союзу. Дякую за сильний меседж, який ми почули від вас. Ваша боротьба – це боротьба за незалежність, демократію, за вільну Європу. Я не тільки чую всю міць вашого меседжу, і я й чую, бачу цю потужну силу в Європейській Раді. І я бачу терміновість. Терміновість дій зараз потрібно робити. І багато чого змінюється. Зараз потрібно мобілізуватися для того, щоб захистити європейський образ життя. І Україна – це є європейський образ життя. Ми – єдина родина, в нас єдине бачення. І члени цієї родини – солідарні. Ви можете розраховувати на нашу допомогу. І ми будемо і надалі вам надавати повну підтримку. Зараз і потім, для того, щоб ваш народ пройшов цю жахливу війну і на майбутнє. Українці зараз сплачують своїм життям за свободу і незалежність. Вони борються за те, щоб наші спільні цінності жили. І ми розуміємо, що ми ніколи не зможемо вам подякувати за всі ці жахливі жертви. Але ми можемо вас підтримати. 67 мільярдів. 67 мільярдів євро за останніх 12 місяців для того, щоб підтримати ваші збройні сили, гуманітарна допомога, щоб підтримати біженців тощо. І ми маємо робити більше. Це є терміновість. Ми почули ваші слова сьогодні, і ми маємо і мусимо робити більше. Ми розуміємо, що Україна мусить перемогти в цій війні. І ми віримо в мир. Цей мир має бути справедливим. Ми повністю підтримуємо вашу формулу миру, дорогий Володимир. ЄС працює зі своїми партнерами для того, щоб втілити всі ці 10 пунктів з енергетичної точки зору, з харчової точки зору і радіаційної безпеки і тощо. І ми дуже постійно наполегливо працюємо для того, щоб забезпечити цю підтримку. Справедливий мир – це також відповідальність. І в цьому друге моє питання. Росія має і мусить заплатити ціну за всю цю кров, яку пролила. Наступні кроки. Ми готуємо 10-й пакет санкцій, по-перше. Ми втілимо ці санкції проти політичних лідерів. А також, Володимире, ми дуже уважно почули ваші думки минулого тижня, коли були в Києві. Ми будемо також карати пропагандистів Путіна, бо вони роблять жахливі речі і в Росії, і за кордоном. По-друге, в пакет ми внесемо додаткові обмеження. Обмеження, зокрема, таким чином, ці обмеження позбавить Росію ще 10 мільярдів доходів. І це буде позбавлення ресурсів для російської військової машини. Три напрямки тут. Ми збираємо і документуємо злочини, докази військових злочинів. По-друге, ми створюємо в Гаазі спеціальний центр. І наступний крок – це створення суду. І тут
ми обговорюємо конкретну структуру цього органу. Але я впевнена, в нас є політична воля. Воля для того, щоб принести до відповідальності всіх тих, хто скоїв злочини агресії. Є політична воля, значить ми зможемо знайти шлях для цього. І наприкінці, для нашого майбутнього. Українська молодь бореться за свою країну. Велика кількість впала вже, але впала на битві, на полі битви, але в них залишається мрія. Мрія на свободну, вільну, демократичну країну і зелену країну. І тому ми зараз створили платформу відбудови. Життя має продовжувати. Частина, зокрема, наших зусиль сконцентрована на тому, щоб відкрити наш центр в Києві. 47 експертів з Вільнюса до Венеції. 36 міст від Вільнюса до Венеції об'єднаються для того, щоб надати свою експертизу і підтримку для того, щоб відбудувати Україну. І ми розуміємо, що не тільки ми, політики, а і кожен громадянин ЄС готовий підтримати Україну. Україна просувається на своєму шляху до приєднання до ЄС. Це процес. І результати вашої роботи показали, що ви спроможні швидко, дуже якісно працювати, навіть коли ви боретеся проти агресора, навіть в умовах війни. Я чую про те, як українці говорять про свої мрії, надії. Вони мріють і про те, що стануть частиною ЄС. І я дуже сподіваюся, що це станеться. Дорогий Володимире, ми розбудовуємо це майбутнє зараз. Може, перед нами великий шлях, трудний, складний, але знайте, ми будемо залишатися з вами на кожному кроку. Давайте зробимо так, щоб мрії українців стали реальністю. І коли я почала свій мандат, я кожного разу, кожну свою промову закінчувала словами: «Да, нехай живе Європа». І вже 12 місяців я закінчую «Слава Україні», кажу. Thank you, Madam President. Дякую, пані президент. Спочатку кілька питань, спочатку з української преси. Будь ласка, Зоряна, у вас питання. Радіо «Свобода». Доброго дня всім. Перше моє питання до українського президента. Якщо ви не проти, я перейду на українському. Ми бачили результати вашого візиту до Лондона, до Великої Британії. Після цього британський прем'єр оголосив про те, що запускаються тренування для українських пілотів, щоб той момент, коли Україна отримає потенційно винищувачі, не застав їх, так би мовити, зненацька. Відповідно, це було конкретне рішення, конкретне оголошення, коли ви зустрічалися у Парижі з німецьким канцлером і французьким президентом, не звучало таких конкретних рішень. Відповідно, я хотіла би уточнити, це вони не звучали публічно, і вони є насправді. Якщо вони є, то хотіла би попросити вас поділитися з нами цими рішеннями. І ви вже мали відповідну зустріч із усіма 27 лідерами країн-членів Євросоюзу, також керівниками євроінституцій. І ваш пріоритет поїздки сюди було забезпечити відповідно проривне рішення, тобто щоб Україна отримала далекобійну зброю і винищувачі. Наскільки Україна зараз до цього близько і чи стала ближче, от власне, після цієї зустрічі? А це моє питання до українського президента. Тепер до президента European Council and президента.
Зараз питання до європейського також президента Європейського Союзу і Європейської комісії. Ви знаєте, ми говоримо про майбутнє членство України в Європейському Союзі. Наскільки ми знаємо, перша офіційна оцінка виконання семи критеріїв якраз повинна вийти в кінці 2023 року. І Україна сподівається, що може бути прийнято рішення, що почнуться перемовини по вступу України в кінці цього року. Як ви оцінюєте, чи можливо в 2023 році відкрити ці перемовини? Чи можливо, додатково, що в додаток до цих семи критеріїв будуть також нові критерії додані? Дякую. Чи можу я відповісти? Добре. Велике питання. Я буду відповідати українською, якщо можливо. Я вважаю, що візит в Лондон був результативний, і ми наблизилися саме до рішення щодо далекобійної зброї і до навчання наших пілотів. Це дійсно якийсь шлях до постачання винищувачів, які нам потрібні. Також є деякі речі і домовленості, які залишились за лаштунками, вони є позитивними. І коли це з'явиться в нашій державі, наша держава про це буде знати. Не хочеться повністю готувати Російську Федерацію, яка щоденно погрожує агресією і реваншистськими настроями на полі бою. А що стосується Парижу і зустрічі з президентом і з канцлером, відповідно, держав Франції і Німеччини, у нас була, я вважаю, дуже потужна зустріч, дуже важлива. Я сприймаю її позитивно і, скажімо так, щодо конкретики, багато також не хочу зараз формулювати публічно, скажу так, що ми працювали над посиленням наших спроможностей в напрямку наступальних дій. Ми говоримо про броньовану техніку та говоримо про танки. Я отримав позитив від нашої зустрічі. Що стосується 27 лідерів, ну, окрім всього, ми повинні знати ще і Британія, і Франція, і всі 27 країн, і Європейський Союз, і керівництво, і суспільство Євросоюзу в цілому заслуговують на велику вдячність від нашої держави. І тому одна із причин, чому я тут, треба подякувати за все те, що сказано, за всі ті цифри, які не просто називались зараз, а які конкретно підтримували наших людей, суспільство, наших переселенців, вимушено переміщених осіб, нашу економіку. І в цілому все це підтримка стійкості нашої держави. А стійкість – це армія. Армія – це перемога, і іншого результату ми з вами не бачимо. І слава Богу, інші зустрічі щодо результатів зустрічі з усіма лідерами, які зустрічі я провів, але попереду у нас ще буде багато двосторонніх зустрічей. Ми сьогодні працюємо. Дякую. Дуже швидко хотів сказати, перше, я абсолютно впевнений, що ця зустріч – це дійсно нагода для великої кількості лідерів Європейського Союзу, що вони готові надати швидко, терміново військову допомогу. Це перше. Друге, розширення Європейського Союзу, я абсолютно впевнений, що ми побачили вже за останні місяці, за останні тижні, як дуже швидко Україна демонструє можливість виконання надзвичайних критеріїв і рухатись вперед. Ми знаємо, що відбудеться, що в наступні тижні і місяці Україна буде продовжувати виконувати реформи, комісія зробить звіт, і потім Рада Європи повинна до кінця року прийняти рішення про наступні рішення. Комісія дуже активно працює з українським урядом по тому, як іде прогрес самих сім кроків, звичайно, сім критеріїв до членства, але
коли відповідаю на питання, це 7 кроків, а не більше. Як я відповідаю вам на це питання? І дуже позитивно бачити, як професійна Україна йде вперед з великою якістю реформ і працює над виконанням цими кроками. Наприклад, це прийняття антикорупційної стратегії, це новий закон по пресі, це все окремі кроки, це дуже важливі кроки, ще багато чого треба зробити, але важливо зрозуміти, що немає чітко прописаних строків. Це процес якраз залежить від країни кандидата, як швидко можуть бути досягнуті ці кроки. Звичайно, весною буде вербальний звіт, але головне завдання – це показати, який буде прогрес у реформах, і що, звичайно, дуже важливе, це буде восени великий звіт по розширенню. Це наша спільна мета, звичайно, комісія підтримує Україну, як тільки ми можемо. І я думаю, що дуже важливо, що у нас зараз є секретаріат в Брюсселі і в Києві. Тому що з самого початку було очевидно, що коли ми будемо йти вперед, зараз, ви знаєте, ми це робимо, будемо працювати по відродженню, це, звичайно, ці інвестиції повинні також працювати разом з реформами, які роблять шлях до Європейського Союзу ближче. Єлізавета з Ukraine.info, будь ласка. Доброго дня, колеги. Я перейду на українську мову. Володимир Олександровичу, хотіла вас запитати питання з приводу наших Збройних сил України. На фоні ЗСУ, наших військовослужбовців, роботи волонтерів, тісною співпрацею з Європейським парламентом, з Європейською радою. На жаль, не вся країна, не все українське суспільство відчувають цей воєнний стан. Парубки призивного віку іноді шукають шляхи, якби ухилитись від служби. Дуже працюють розважальні заклади, не відчуваючи. Є от Бахмут, інші направлення, вони пекельні. Хотіла б у вас запитати, коли вже вся країна і все суспільство разом зі Збройними силами України перейдуть в цей військовий, воєнний, перепрошую, стан? Дякую за запитання. Мені здається, що не треба все змішувати. Дуже складно воювати так довго. І тут велика вдячність воїнам. І не тільки воїнам тим, які знаходяться на фронт-лінії, але перш за все їм, які віддають своє життя, але і всім тим, хто воює всередині держави, на робочих своїх місцях. Тому що треба підтримувати армію, і робочі місця, люди повинні працювати, сплачувати податки тощо. І тому, а вже ж, але люди є люди, і є люди, які втомлюються жити в такому напрямку. Є психологічні зриви, є люди, які потребують реабілітації, є ті, хто втратив своїх близьких, рідних, їм дуже складно. Є хтось, хто хоче забути про те, що горе в сім'ї, просто по-людськи. Я думаю, що ми повинні розуміти, люди різні. І це складова нашого життя. І ми не можемо до всіх відноситись абсолютно однаково. І говорити, ви всі повинні... Це повинно бути усвідомлення кожної людини. І тут я з вами повністю погоджусь. Люди повинні зрозуміти, що, на жаль, війна продовжується. На жаль, багато речей залежить від нашого об'єднання. Саме від цього залежить міцність на полі бою. На жаль, є ті, хто відпочивають, і є такі люди. І слава Богу, що це не мільйони людей. На жаль, такі виклики були в усіх історично, впродовж всіх воїн, і ми не є виключенням. І тому інформаційна політика, перш за все, президент своїм прикладом повинен показувати, як себе треба поводити,
Журналісти повинні показувати, де там хтось, якщо чесно, відпочиває, трішечки напружувати такий напрямок. І все це потрібно. Це наша спільна велика робота. Питання гідності, напевно. Питання ще якихось викликів, ну, напевно. Але не забувайте, всі ми люди, і, до речі, всі ці люди змогли зупинити Росію. І тут найважливіший етап – зупинити так, але треба перемогти. І одними тільки словами, що у нас воєнний стан, на жаль, ми не можемо з вами сконцентрувати увагу всіх. Але ми повинні робити, давати цю інформацію, стукати в кожну, в кожні двері. Ми повинні з вами це робити. Я вважаю, що окрім військових, інформаційної політики, окрім чиновників, влада своїми прикладами, я не бачу більше інших кроків. Саме так, бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися, і ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс, ми воюємо за цінності, європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу, тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями. Матія, Матія, будь ласка, з Анса. Доброго дня, пане президент, в першу чергу. Ласкаво вас просимо до столиці Європи. Два питання у мене. Перше. Процес інтеграції України до Європейського Союзу. Перше. Згідно з президентом Урсулою фон дер Лайєн, у вас прогрес іде вперед добре. Але ви знаєте, що, може, Україні треба буде чекати роками, щоб стати членами Європейського Союзу. І навіть в Європейському Союзі є різні рівні підтримки України. І по-друге, який Європейський Союз ви хочете бачити? Чи це Союз, де всі країни ведуть, чи це де Брюссель приймає всі рішення? Дякую. All this question was to me. No, really, I'm asking because I had translation. So I didn't hear. Everything is for me. I'm very welcome in Brussels. I see. Якщо все це для мене, то Європейський Союз. I really appreciate for everything that you've done. Дуже вдячний за все, що ви зробили. Урсула сказала, я думаю, послухав, може, хотів почути це. Але мабуть, ми надто багато хочемо, але я чув, що ми після рекомендацій, результатами наших рекомендацій, ми можемо почати відкривати діалог про наше майбутнє в Європейському Союзі. Так. Тому моє питання до всіх. Нам треба єдності відповідати це питання. Звичайно, нам треба, і ми дуже хочемо, щоб мотивувати себе і, між іншим, мотивувати нашу армію, тому що їх атакує Росія і агресія, але ми боремося за, а не проти, в першу чергу, за суверенність, за Україну, звичайно, за дітей, але і за членство в Європейському Союзі. І саме тому нам потрібен цей рік. І жаль, коли я кажу, ну, цього року, то я дійсно маю на увазі цього року. Тобто 23-го року. Я відчуваю величезну таку відповідальність, тому що повинна бути єдність в Європейському Союзі. Але, ви знаєте, у мене питання ще одне тільки, тому що у нас йде далі засідання. Ефі, будь ласка.
Дякую, пан президент. Хочу вас привітати в Брюсселі. Хочу таке практичне питання у мене в Венеції. Ви сказали про винищувачі, але хочу вам задати запитання. Наскільки ви задоволені тим, як надає Європейський Союз вам зброю? Чи ви задоволені швидкістю, рівнем? І які у вас очікування від сьогоднішньої зустрічі? Це візит символічний, чи ви очікуєте, що ви отримуєте конкретні обіцянки по винищувачах і по іншій зброї? І також до президентів Урсули та Шарль Мішеля. Чи ви вважаєте, що можливе є надання винищувачів скоро? Чи це рішення буде прийнято на рівні Європейського Союзу? Дякую. Питання. Я не маю права, повертатись додому без результатів. Це залежить і від партнерів, і від мене особисто. Для мене дуже важливо всі проведені перемовини, щоб вони закінчувалися результатом. І навіть якщо зараз це звучить нахабно, але це не цинізм з мого боку, це прагматизм з мого боку. І повірте, вже ніяких емоцій. Ми їх 24 числа, рік тому ми їх залишили. Тому ніяких емоцій. Просто прагматика. Нам, щоб вижити, нам треба ця зброя. І я про це говорю. І нам, щоб вижити, потрібні ці гроші. І я не ховаюсь за словами, коли говорю, що ми захищаємо спільні цінності. Я так вважаю. І я вважаю гідно допомагати Україні правильно, бо ти допомагаєш і собі. І найголовніше зроби так, щоб ти потім це не зрозумів на практиці. Щоб потім до тебе не прийшли, і ти не захищав себе і своїх людей. Тому дай цю допомогу раніше. Ось я до цього відношусь. І тому, дивіться, є важливі позитивні сигнали щодо відповідної зброї. Є позитивний сигнал, що ми одне одного чуємо. І я хочу, щоб сигнали перетворились в конкретний звук, який не боїться, в конкретний голос, який не боїться, що його почує Російська Федерація. Я вважаю, що країни Європейського Союзу за цей рік, багато з них, хто навіть сумнівався, я вважаю, що вони подорослішали і стали більш потужними, і тому нам потрібен потужний голос. Потужна конкретика і підтримка. Дуже швидко, декілька слів. Через декілька годин після цього повномасштабного нападу ЄС прийняла історичне рішення для ЄС передати і надати зброю Україні. Я пам'ятаю, ми говорили в п'ятницю по телефону і в суботу за декілька годин ми зібралися на рівні міністрів оборони для того, щоб прийняти рішення надіслати зброю. Зброя прийшла до України. Отже, ми, коли говорили з паном Зеленським про те, що, можливо, пан Зеленський приїде в Брюссель для того, щоб виступити, це було зроблено для того, щоб прийняти конкретні рішення. Це не просто слова. В нас є конкретні рішення для того, щоб надавати технічну допомогу зброєю, для того, щоб знову відштовхнути загарбника. І ми, звичайно, і надалі будемо надсилати допомогу. Як казав Шарль, військова допомога – це рішення, яке було зроблено суверенно. І ми бачимо, що є конкретні результати завдяки передачі зброї.
1,67 мільярдів євро було вже надано. Це було вже надано в минулому. І я казала, що нам потрібно зробити більше для того, щоб інтегрувати українську економіку в спільний ринок. Це і робота по шляху солідарних коридорів, це і робота для того, щоб захистити цивільну інфраструктуру від нападів. І, звичайно, ми і хочу підкреслити, що надання зброї – це суверенне рішення країн-членам. Дуже дякую. Дякую, пане Зеленський, за те, що ви приїхали, і обережно повертайтеся додому. Дякую дуже.